Після урочистого традиційного параду та шикування учасників їх, а також суддів та вболівальників, привітав директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Геннадій Гляд-Чишин, який побажав усім успіхів та перемог у прийдешніх стартах, зазначивши при цьому, що на сьогодні владою міста робиться усе можливе для того, щоб не тільки зберегти, але й примножити та створити належні умови для проведення регат і навчально-тренувальних зборів на єдиному у державі стандартному веслувальному каналі, що наразі його має і яким пишається Дніпро. Дніпро – замечательний канал, який був построен, но его нужно все время поддерживать в соответствующем состоянии. И городская власть делает все, что от нас зависит. Выделяется соответствующее финансирование, благодаря которому, собственно говоря, и канал находится в прекрасном состоянии, в рабочем состоянии. И здесь проводятся по существу все соревнования, которые касаются украинского масштаба. Тут проходят учебно-тренировочные сборы, приезжают нам гребцы со всей Украины по существу, потому что больше нигде на таких условиях тренироваться невозможно. И будет это, так сказать, продолжаться все в таком же духе. Мы будем совершенствоваться. Есть несколько проектов, которые еще улучшат, позволят улучшить качество нашего грибного канала. Віце-президент Федерації каное України, суддя національної категорії, триразовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту Микола Баранов у своєму виступі також побажав вдалих стартів і показаних високих результатів, адже звітні заїзди, генеральна репетиція перед значно відповідальнішими регатами, якими незабаром будуть чемпіонати Європи і світу. Наше будущее поколение, которое на следующий год уже будет переходить во взрослую сборную команду Украины, это юноши, которые еще не проявили себя на международных аренах, но сейчас здесь, в Днепропетровске, по временным показателям, по техническим показателям, мы надеемся, что эти спортсмены покажут хороший результат на международной арене, потому что гребля на байдарках, он всегда был профилирующим видом спорта, это спорт, который приносит медали, и есть результаты в нашем виде спорта. Сейчас у нас есть несколько экипажей, которые будут бороться за медали на чемпионате Европы. Вот. Очень хороший резерв, который пополнит в будущем сборную команды Украины, как в каное, так в женской байдарке. Ну, есть и байдарочники. В Днепропетровске сейчас мы надеемся, что 2 или 3 человека обязательно попадут в состав сборной команды для участия в чемпионате Европы, который будет в Белграде в июне месяце, и на чемпионате мира в Румынии. На думку старшого тренера юнацької збірної України з резерву Едема Мурадасілова, головна боротьба за нагороди у чемпіонатах традиційно розгорнеться поміж лідерами вітчизняного веслування на байдарках і каное, де вже багато років існують гарні традиції з виховання спортсменів високого класу, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи. Лідірують це Львівська область, це Полтавська область, Одеська область. Ну і працюють так, є от в Рівненській області канаїсти, там сильні, в Хмельницькій. Це школа? Так, да, школи, да, традиційні школи, це саме. Можно сказать, мирового уровня, и участники этих школ выступали на Олимпийских играх в Бразилии.